На нетішинців чекали дві поразки. Рахунки красномовні 37-17 та 42-18. Однак тренер енергетика Олег Каспаров каже, цьогоріч він та його підопічні працюють на перспективу. Хоча після медалей чемпіонату України досить прикро зазнавати поразок. Але така ситуація була вимушена. Колишні гравці досягли віку, коли треба залишати спорт. Тренер каже, йшли на цей крок свідомо і передбачали такий хід. Але він не сумнівається, в команди ще все попереду. Зараз на майданчику ще грають двоє старожил. Але за деякий недовгий час і вони підуть. Тим, хто вже залишив великий спорт, на зміну прийшли юнаки. Звісно, без достатньої для вищої ліги ігрової практики, проте з гарними задатками на майбутнє. Навіть ця зустріч з лідерами уже показала це. Перспективи завжди є, тим більше, що в нетішинській команді молоді гравці, яких... надо учить и учить. И я думаю, если здесь работает школа, то всегда будут перспективы хорошие, что тем более у вас будут свои воспитанники своего города, которые проявляють патріотизм. Не приїжджа, це завжди нравиться. Микола Шарко згадує аналогічну ситуацію в своїй команді 2 роки тому. Молодь, яка влилася в склад Шахтаря, не здатна була протистояти суперникам найвищого дивізіону України ручного м'яча. Але за цей час року поразок в суперлізі та нового шляху в вищій, де донеччани, в принципі, без проблем проходять тур за туром чемпіонату, команда відбулася. І тепер має наміри повернутися туди, звідки вилетіла. Фінансове положення було клубу таке, що ми не могли удержать уже более взрослых игроков, поэтому пришлось омолодить команду. Мы думаем в этом году возвратиться, через год возвратиться опять в Суперлигу. Тренер енергетика ставить посильну для молоді задачу втриматися в вищій лізі. Коли ж це завдання підопічні зможуть виконати, міркуватимуть про сходження турнірної таблиці. Я так думаю, это вот у нас будет, задача, во-первых, стоять, хотя бы, думаю, в пятерку должна быть, потому что о тройках понятно. Тройка здесь будет Шахтер, ЗНТУ, ЗТР, да. В этом году, да, по уровню, я вижу сам. Світлана Поробок з Нетішина для новин спорту.